Чи зможе Україна виграти війну без допомоги США? Паливо здорожчає більше, ніж удвічі. СБУ викрило цілу мережу відправки ухилянтів за кордон. Серед фігурантів – очільник ВЛК та депутат. Вітаю, мене звати Сабіна Обухова, і я розповім вам цікаві та актуальні новини на цю хвилину. Всі правки до законопроекту про мобілізацію пропрацьовані. Тож найближчим часом документ потрапить на голосування під купол. Тільки яким він буде, громадськість зможе дізнатися вже після парламентського ухвалення, заявив народний депутат Олег Семінський. Коли вже проголосуємо в остаточному вигляді, тоді вже буде зрозуміло. А також там під час пленарних засідань, після робочого дня, я думаю, що депутати, мої колеги, будуть коментувати те або інше, що йде в процесі. Тим часом ЗМІ пишуть, що Верховна Рада посилить адміністративну відповідальність за порушення правил військового обліку та закону про мобілізацію. За їхніми словами, військовозобов'язаний повинен повідомити про зміну своєї адреси. Інакше його штрафуватимуть від 17 до 25 тисяч гривень. Для розуміння, зараз штраф складає від 3 до 5 тисяч гривень. Якщо ж дані містяться у реєстрі військовозобов'язаних і Міноборони може їх отримати автоматично, то штраф накладатися не буде. Україна програє війну, якщо Конгрес США не схвалить військову допомогу. Таку заяву зробив президент України Володимир Зеленський. Він зазначив, що у разі нашого програшу інші країни також зазнають нападу. І попередив, Москва знову почне погрожувати ядерною зброєю. Чи можна замінити допомогу від Вашингтона європейською? І чи справді без підтримки Штатів нам не вдасться виграти? Далі у сюжеті. Україна гостро потребує виділення військової допомоги з боку США. Президент України Володимир Зеленський зазначив, якщо Конгрес пакет на 60 мільярдів не розблокує, то наша держава програє війну. Казати конкретно Конгресу, якщо Конгрес не допоможе Україні, Україна програє війну. І знайти публічний формат цього. Якщо Україна програє війну, будуть атаковані інші держави. Також президент повідомив, що Росія найближчими тижнями робитиме все, щоб завадити виділенню цієї допомоги, у тому числі шантажувати ядерною зброєю. Бездіяльність Конгресу США є причиною того, що Україна нині втрачає позиції на лінії фронту. Про це заявила і прес-секретар Білого Дому Карін Жан-П'єр під час брифінгу. Вона зазначила, що США слід продовжувати надавати Україні допомогу так само, як це було від початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Сенатор від республіканської партії Джоні Ернс повідомила, що більшість за підтримку Україні. У Сенаті та Палаті представників більшість підтримує Україну та надання їй якнайшвидшої допомоги. Водночас залишаються ті, хто не погоджується з рівнем витрат на Україну. Сенат США на нічному засіданні ще 13 лютого остаточно підтримав законопроект, який передбачає допомогу Україні, Ізраїлю та Тайваню на суму 95 мільярдів доларів. 60 мільярдів з них призначено Україні. Однак Палата представників, де більшість мають республіканці, досі не розглянула цей законопроект. Значна частина республіканців орієнтується на колишнього президента США Дональда Трампа, який критично висловлювався про цей законопроект. Останнім часом дедалі частіше висуваються пропозиції, що США могли б надати Україні допомогу у кредит. Саме таку думку озвучує і Дональд Трамп. Наразі Палата представників розглядає законопроект, до якого має внести кілька правок. Законопроект допомоги Україні має бути проголосований Конгресом США протягом кількох наступних тижнів. Щойно Палата ухвалить ці зміни, законопроект знову повернеться до Сенату. Я очікую, що це відбудеться протягом кількох наступних тижнів
І ми будемо дуже-дуже наполегливо працювати, щоб забезпечити проходження пакета допомоги. Раніше агентство Reuters повідомляло, що суперечки у Палаті представників США та погрози усунути з посади спікера можуть знову відкласти схвалення законопроекту про допомогу. Сьогодні, 9 квітня, спікер Палати Майк Джонсон має оприлюднити деталі пакету допомоги, який може швидко пройти через Палату представників і Сенат, очолюваний демократами. А після цього може потрапити на стіл президента Джо Байдена. Корупція цвіте і пахне попри повномасштабну війну. СБУ викрила нові схеми для ухилянтів. Серед фігурантів – очільник ВЛК та мобілізований депутат сільради. Так, СБУ виявила цілих 4 варіанти ухилення від мобілізації та нелегального виїзду за кордон чоловіків призовного віку. Підозрювані працювали одразу у кількох регіонах – на Тернопільщині, Одещині, Черкащині та Прикарпатті. Схеми виїзду також були різні. Фігуранти продавали підроблені листи про ввезення гуманітарної допомоги, на підставі яких чоловіки вносили в систему шлях. Також надавали фіктивні документи про непридатність до служби за станом здоров'я. Або перенаправляли ухилянтів до ЄС через річку Тиса і лісовими стежками в обхід пунктів пропуску. Вартість таких послуг доходила до 12 тисяч доларів. Всіх 4 злоумисників затримано. Тим часом на Львівщині затримали полковника прикордонної служби, який за 2000 доларів сприяв знайомому у закритті кримінального провадження. Зокрема, СБУ та ДБР вручили підозру в отриманні неправомірної вигоди начальнику служби кінологічного забезпечення Західного регіонального управління ДПСУ. Ним виявився полковник Валерій Данилевич. Успішна операція військової розвідки України. 2 безпілотники атакували Борисоглібський навчальний авіаційний центр у Воронежській області. Зокрема, перший дрон врізався у фасад будівлі на рівні 4-го поверху близько 3-ї ранку. А через годину туди ж поцілив 2-й безпілотник. Хоч ворог стверджує, нібито дрони вдалося збити, УГУР повідомляють зворотне. За попередньою інформацією, уражено головний виробничий цех. Водіям приготуватись. В Україні суттєво подорожчає пальне. Кабмін ухвалив збільшення акцизів на бензин, дизель та газ. Так, акциз на бензин має зрости майже удвічі – з 213 до 350 євро за тонну. Це додасть до поточних цін за літр приблизно 7 гривень. Ще більше подорожчає диспаливо, зокрема, вартість тони виросте майже у 2,5 рази – 139 до 330 євро. Тож на заправці дизель коштуватиме на 10 гривень більше. А от на скраплений газ акциз підвищиться з 52 до 70 євро за тонну. Для водіїв ціна зросте лише на 90 копійок. Станеться це лише після того, як за закон проголосує Верховна Рада, що з таким дефіцитом в бюджеті більш ніж ймовірно. Єдине, що радує, що здорожчання до таких цінників на стелах відбуватиметься поступово впродовж наступних 5 років. Українцям і нинішні ціни на пальне не надто приємні, тому все більше водіїв пересідають на електрокари. За останній місяць в Україні попит на електромобілі зріс більше, ніж удвічі. Зокрема, автопарк країни поповнили 4,5 тисячі авто на батарейках. Зранку до ночі дискотеки, крики та стогони. Мешканці спального району у Луцьку викрали бордель у своєму будинку. 5 година ранку. Зараз я вам покажу, що відбувається в даному закладі. Про
правоохоронці кажуть, що знають про діяльність закладу. Ба більше, під такою вивіскою працює ціла мережа по Україні. Попри це, студія масажу працює й надалі. Українці вже давно дістали часті повітряні тривоги. Особливо прокидатися через них посеред ночі. І на Одещині люди знайшли рішення проблеми. І ні, не знищити Кремль, а задути монтажною піною сирену повітряної тривоги. Щоправда, навряд їх сни стануть від того спокійнішими. Краще б скинули витрачені кошти на дрони. Це були головні новини станом на цю годину. Залишайте коментарі під цим відео, підписуйтесь на наш канал і натискайте дзвіночок, щоб не пропустити наш наступний випуск. До зустрічі!